воно побите, то на що ж воно там має стояти? Все одно ж буде дутись через нього. То я от його познімав. Замість скла – плівка у вікнах будинку 68-річної Надії Сивої. Вона живе в одному з сіл Чорноострівської громади, яке постраждало від вибухів через російські обстріли у ніч з 12 на 13 травня. Засвітило там тіло вікно дуже сильне зарево. І воно я в минуті такої як шарахнуло. І я чую, що полетіли стекла. Ну, я думала, що це в тій кімнаті і сервантах полетіло стекло таке. Я за вікна, я навіть собі не подумала. Жінка показує 5 вибитих вікон, пошкоджені двері, вкриту тріщинами стелю. З сільської ради я ще не отримала тої допомоги, але казала соціальна працівниця, що мені виділили 7 тисяч гривень. А що за 7 тисяч гривень зробити можна, я не знаю. Сьогодні вона дзвонила, казала, стекло буде, поріжуть стекло, але ріжуть вже місяць, його нема. Ну, може, до листопада місяця наріжуть, не знаю. 4 дні після вибухів жила з 6 вибитими вікнами на протягу, говорить 72-річна жителька того ж села Зінаїда Черевата. Їх винесло вибуховими хвилями, пошкодило двері і стелю. Аж в середу вечором після роботи приїхала частна група і забили мені пленкою. Просила, щоб мені хоч пленки дали. Думаю, може, хтось без сусідів мені забив, але ніхто мені не дав тої пленки. Наняла часників, заплатила 2000 і вони мені позабивали. У сараї, літній кухні і інших господарчих спорудах вибило ще 18 вікон, розповідає Зінаїда Черевата. Розбомблений потолок там впав. То теж часники приїхали, баба тримала гроші на смерть, щоб поховати. То 24 тисячі заплатила, що зашили фронтони, за дітам ще не кінчили. На рахунок вікон, то і Сива, і Черевата записані на заміну пластикових вікон, хоча конкретно в них стояли дерев'яні. Але так, як вони є інвалідами і знаходяться на забезпеченні соціального працівника, то є фонд, який знайшли, і він має поставити їм пластикові вікна. Сільрада виділила 108 листків шифру, говорить жителька цього ж села Людмила Черненко. Дах перекрили власними силами. Двері і вікна також купували і вставляли самі, розповідає жінка. Кришу нам шифер дали, нам люди перекрили, бо малий робить в МЧС, хлопці приїхали і помогли і перекрили. 3 вікна повністю вибило і 2 вікна пластикових вирвало з замків, тільки шифер дала сільська рада, а остальне все своїми силами. 80 тисяч викатрили на вікна, двері, і броніровані двері ще вирвало, то вже поставили теж, буквально пару днів назад. Голова Чорноострівської громади Михайло Дзісь каже, вибуховими хвилями пошкодили житло і інші будівлі у 16 з 21 населених пунктів, які входять до громади. Постраждало у нас біля 800 домоволодінь. Із закладів наших комунальних закладів на 31 заклад постраждав. Заклади освіти, заклади культури, заклади дошкільні заклади, медицина, медичні ФАПи, лікарня. За словами Михайла Дзіся, на усунення ушкоджень, завданих вибуховими хвилями, взяли кошти з бюджету громади і області. Будівельними матеріалами допомогли міжнародні організації, говорить чорноострівський голова. На сьогодні за матеріальною допомогою звернулося 165 людей. На сесії виділили кошти 5 мільйонів своїх коштів для того, щоб виділити матеріальну допомогу людям, які постраждали, і 1 900 000 для наших комунальних закладів на відновлення. Але нам допомогла військова Хмельницька обласна військова адміністрація, виділивши 2 083 000 іменно для відбудови наших закладів освіти. Це встановлення вікон, дверей. Також прийшла гуманітарна допомога і велика гуманітарна допомога. Це біля 5 мільйонів. Це від міжнародних організацій, фондів. Після обстрілів 13 травня до Хмельницької міської ради надійшло 2500 звернень, каже заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Практично всі вони обстежені. Отримали допомогу матеріалами понад 1300 домогосподарств. Вже потрачено з міського бюджету на грошову допомогу 1,3 мільйона гривень. Наразі в бюджеті додатково передбачено ще 6 мільйонів. Ті, хто звернулися по допомогу на її відновлення, вони отримують грошової допомоги з міської ради.
За словами Василя Новачка, на її відновлення у Хмельницькій громаді подано 80 заявок. Нагадаю, 13 травня вночі в Хмельницькому районі після оголошення повітряної тривоги пролунала серія вибухів. За словами першого заступника начальника Хмельницької ОВА Сергія Тюріна, російські війська ударним дроном атакували об'єкт критичної інфраструктури. Унаслідок були пошкоджені будинки та інші цивільні об'єкти. Михайло Жило, Олександр Горішевський, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.